У Дніпропетровську перекинувся бензовоз. Аварія сталася ввечері 3 квітня на вулиці Малиновського. Водій Сканії не впорався з керуванням. У результаті його автомобіль, що перевозив неетильований моторний бензин, впав на бік. Пального витекло всього 40 літрів, однак, аби уникнути загоряння, наслідки ДТП ліквідовували 40 рятувальників і 15 одиниць техніки. Місце розливу та цистерну залили спеціальною піною та посипали піском. Потім цю суміш вивезли для подальшої утилізації. За допомогою двох автокранів бензовоз підняли на колеса та відбуксували у безпечне місце. У результаті аварії постраждав лише водій, втім від госпіталізації відмовився.